Український боксер Василь Ломаченко вчетверте захистив титул чемпіона світу за весу WBO у другій напівлегкій вазі. У Нью-Йорку в Madison Square Garden він переміг чемпіона світу за версією WBA і IBO у другій напівлегкій вазі кубинця Гільєрмо Рігондо. Після шостого раунду суперник відмовився продовжувати поєдинок. Бій між Ломаченком і Рігондо став першим в історії поєдинком дворазових олімпійських чемпіонів на профірингу. Ну, я використовуюсь случаєм спочатку сказати слова благодарності. Я скористаюся моментом, аби висловити слова вдячності своїй команді, яка впродовж всієї моєї кар'єри, це стосується мого батька, терпить мене, тренує, вчить, усе моє життя. Я дуже дякую батькові. Я йому сказав, що це гра на Xbox, я буду грою, він буде геймером. Так все і сталося.